Перший день літа в Ужгороді видався яскравим. У Воздорському парку організували справжнє свято. Тут весело, музично, радісно та смачно. Тут відзначають День захисту дітей. Фестиваль дитячої радості «Мир літо», організатором якого є благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії, вчора відбувся в Ужгороді. Це свято влаштоване на честь Дня захисту дітей для підростаючого покоління. Уже майже шостий рік поспіль, так ми проводимо його в місті Ужгороді на різних локаціях. Це була театральна площа, зібралися дітки не тільки з міста Ужгорода, але також є дітки з Рахова, із Куста, з Перечина, майже із цілої області. Організатори фестивалю намагались зацікавити дітей різної вікової категорії. Територія була поділена на сектори. Тут був і ігровий майданчик для наймолодших, і різноманітні майстер-класи. Перший день літа, тому ми вирішили робити аплікації морозива. Все необхідне в нас є, це кольоровий папір, картон та кружечки. Все готове у нас вже є, їм лише необхідно буде скомбінувати. Це все у нас не проста аплікація, це 3D об'ємна аплікація морозива. Можете подивитися. Ось така. Найбільші черги були до майстрів аквагриму. Хлопчик вибрав собі тигрика, але не такого злого, поганого, а такого веселого. Правда? Без танців та співів у такий день не обійшлося. Усе для того, аби створити для дітей справжнє свято. Хочу побажати, щоб було порозуміння між дітьми і батьками, щоб вони були найкращими друзями. Щоб діти могли з батьками говорити про все. Це саме важливе, мені так здається. Варто додати, під час заходу проводився збір коштів для важкохворого Павлика Мотички, у якого діагностували рідкісну генетичну недугу – спінальну м'язову атрофію.